закарпатські землі, що мали б належати громадам, роздають так званим піджакам за межу області. І це в той час, коли місцеві землі отримати не можуть, про власний досвід, розповідає голова села Гать. Земельні проблеми почалися ще у кінці березня місяця цього року. Поступили через Держгеокадас до нас заявки від людей, які не проживають взагалі на нашій території. Держгеокадас розділили вже по 2 гектари в наше пасовище, громадське пасовище. Воно знаходиться за межами населеного пункту, тобто розпорядниками є Держгеокадаст. На інші земельні ділянки, які знаходяться за межами населеного пункту, місцеві жителі дозволів отримати не можуть. Той же час заявки, отримані від немісцевих, одразу задовільняють. Ми звернулися на рахунок цього питання вже СБУ, писали листи звернення до прем'єр-міністра, до адміністрації. Голова села каже, зверталися і до керівництва Держгеокадастру, пасовище мало оформити як землі комунальної власності. Після того вони передумали, казали, що вони просто передають із державної власності в комунальної власність пасовище. Ще ми всі документи, які вимагали від нас, передали на них. Сільські раді і громади село Гать відмовляють, а деяким людям, які взагалі не проживають на нашій території, надають дозволи на виготовлення документації на право власності. Дерибан року. На Закарпатті за 2 дні Держгеокадастр роздав понад 200 гектарів землі, в тому числі на піджаків з Чернівців та Одеси. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Цитую, нещодавно призначили нового начальника управління Держгеокадастру Івана Завальнюка, його заступником Івана Голуба. На минулому тижні їх терміново викликали до Києва у відрядження ІВО. На кілька днів поставили такого собі Богдана Хранюка. Чоловік не розгубився. За 2 дні на посаді 5-6 листопада новоспечений ІВО встиг роздати більше 200 гектарів землі. Зокрема, 60 гектарів в самому Виноградові. Це землі колишнього радгоспу Виноградівський. Берегівський район – 40 гектарів. Таких селах, як Бене, Четфал, Вагать, Мужиєво, Ужгородський район – села Кібляри, Ірлява. Рахівський район – Ясіня, Тячівський район – Мукачівський. Планується роздача земель на полонині Руні. Загалом понад 200 гектарів за кілька днів землі, в тому числі, роздавались на піджаків з інших областей України. Заяви про виділення землі були розглянуті миттєво. Вчора подав заяву, сьогодні отримав гектари. На ситуацію відреагував і голова обласної адміністрації. Висімували, принаймні, да, наскільки я пам'ятаю, листопада виконуючи обов'язки Держгеокадастру в Закарпатській області, пан Хранюк Богдан, видав дозволів і затвердив наказів на видачу землі на близько 100 гектар. Земля має призначення сільхозгосподарське, сільхозземлі. Це саме ті землі, які мають відійти до територіальних громад, відповідно до указу президента і при формі децентралізації. І на сьогодні, до речі, з дня на день ми чекаємо розпорядження Кабміна, який має затвердити порядок передачі земель. Олексій Петров каже, є позиція президента, що громади мають отримати всі землі, які належать державі, якими поки що розпоряджається Держгеокадастр. Тому зібрав представників Держгеокадастру, де домовилися землі не роздавати до рішення уряду про їх передачу громадам. Адже це ресурс місцевих жителів. Каже про те, що на Закарпатті масово роздали землі в останні кілька днів, дізнався із ЗМІ. За 2 дні в реєстрі визначилось, практично було зареєстровано наказів на дозволів на розробку документації і затверджених наказів на видачу землі практично біля 80. 80 наказів – це, уявіть, що це практично за 2 робочих дні, 8 години, да, це 15 хвилин на кожний наказ. Тобто керівник, який там залишився керуючим, виконуючим обов'язки, мав ще передивитися велику папку, великий пакет документів, який в тому числі візуються всіми структурними підрозділами, що мають що дотичні геокадастру, що дотичні до верифікації законності видачі цієї землі, і потім прийняти рішення. По суті, включився такий друкарський станок, і кожні 15 хвилин під його пера виходили документи, які позбавляли територіальні громади права на ці землі. Роздали землі в різних районах області. Більше така от агломерація, якщо так сказати, земельна, це Виноградівський район. І землі саме в межах територіальної громади Виноградова, або міської територіальної громади. Олексій Петров каже, звернувся до правоохоронців, щоб ті проаналізували питання передачі земель. Я звертаюся, або будь-хто, хто
хто є постраждалим, скажімо так, до керівника Державної агенції земельних ресурсів, пана Лєщенка Романа. Я з ним, до речі, з цього приводу вже поспілкувався. І він очікує від нас відповідного документа для того, щоб він мав відмінити ці накази, як вищестояча організація. Нагадаємо, землі отримали люди, які мають чернівецьку та одеську реєстрацію. Навряд чи вони всі будуть займатися веденням сільського господарства в Закарпатській області. Тим часом у Закарпатській прокуратурі нам повідомили, наразі відкрили кримінальне провадження про зловживання владою, що спричинило тяжкі наслідки. Крапку в цій історії ставити зарано, тож про подробиці ми розповімо найближчим часом.